Жителька Миколаєва Галина тримає свого улюбленця Костю. Каже, в неї в квартирі живе 10 котів і один собака. Костіку 22 роки. Я його в 2001 году подобрала, я еще тогда работала, вот, совсем маленьким, там косточки тоненькие, боже, несчастье такое. Підгодовує і вуличних котів. Каже, радіє, що тепер у них буде притулок, адже волонтери організації «Том і Джері» привезли облаштований самотужки будиночок. Його висота – 1 метр 20 сантиметрів, ширина – 1 метр 60 сантиметрів, розповідає волонтерка Ганна Скрипка. Галина Петрівна з цього двора, вона зателефонувала, що хтось з сусідів залишив біля мусорних баків якісь решти меблів. Ми приїхали, забрали, додали своїх. Ми зробили такий невеличкий домик на 12 кішок з відділенням для зберігання посуду. Ми зробили з ДСП і зробили зверху непромокаємий дах зі спеціального такого кришного матеріалу. Говорить, цей момент узгодили з головою ОСББ. Та хай встановлюють, звісно, раді Бога. А кось дека там бідним діватися? Вони і так бідні. Всі повиїжджали, побросали. Я так думаю, що вони нікому не мішають, це раз. А по-друге, за животними треба дивитися. Зараз таке время. Люди виїхали, оставили їх. Назарій Рубаняк, Суспільне новини, Миколаїв.